Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Оскільки ми не постили, то виконуті з раю. Тому постимо, щоб знову увійти до раю. Каже нам святитель Василій Великий. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української Православної Церкви. У нашому випуску ми розповімо про те, які найбільш значущі події в житті православної Одеси відбулися протягом кількох днів. У неділю м'ясопусну про страшний суд митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. Архієпископ Арцизький Віктор звершив освячення поклонних хрестів біля села Нова Долина. В Одеській духовній семінарії у Вселенську Батьківську суботу молилися за спочилих викладачів і студентів. У Свято-Пантелеймоновському Одеському монастирі відзначили Масляну і забрали кошти для нужденних. За тиждень до Великого посту церква нагадала нам, як буде судити Бог кожну людину по її справах, бо віра без діл мертва. І суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. У 10 березня, у неділю м'ясопусну, про страшний суд, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. За малим входом владика-митрополит нагородив регента митрополитчого хору собору Михайла Марківа відзнакою Касперівська ікона Божої Матері за заслуги перед Одеською єпархією та у зв'язку з 60-річчям від дня народження. Разом із численним парафіянами, які з любові зустріли свого архіпастиря, митрополит Агафангел підніс молитви до Господа Бога і Пресвятої Богородиці за мир у нашій країні. Неділя про страшний суд називається так за читанням уривку з Євангелія від Матфея. У ньому Господь Ісус Христос розповідає про своє друге пришестя і суд Божий, який очікує на абсолютно всіх людей, які коли-небудь жили на землі. Главным мерилом на страшном суде Божьем будет именно человечность. Казалось бы, почему не вопросы веры? Почему Господь не будет спрашивать, так или иначе вы веровали, сколько вы молились, а спросит о том, какие добрые дела вы делали для ближних? Этот принцип лежит в основе христианства. Этот принцип говорит о том, что именно нашими делами, нашей жизнью проверяется и выражается наша вера. И вот именно почему данную притчу Церковь полагает перед нами именно в начале, перед началом поста. Именно потому, что пост есть то время, которое и помогает нам в первую очередь сделаться человечными. А человечными мы становимся тогда, когда мы очищаемся от грехов, от страстей, от гордыни, от стяжательства, от пороков, все то, что уродует человеческий образ в нашей жизни. И вот таким образом пост – это есть главное училище человечности и благочестия, того оправдания, которое и является главным принципом оправдания человека на страшном суде. Аминь. Тринадцятого березня з благословення високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор звершив освячення двох поклонних хрестів, встановлених на в'їзді і виїзді з села Нова Долина Одеського району.
Після освячення архієпископ Віктор відвідав місцевий храм на честь первоверховних апостолів Петра і Павла. Вікарний владика привітав усіх із історичною подією для Нової Долини – освяченням поклонних хрестів. І нагородив благодійника Олександра Носаченка грамотою блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України. Дев'ятого березня у Вселенську Батьківську суботу в Одеській духовній семінарії в храмі святих благовірних князів, страстотерпців Бориса і Гліба ректор духовної школи протоієрей Дмитрій Яковенко звершив панихиду за спочилими ректорами, викладачами і студентами семінарії. Оцю ректору співслужили протоієрей Василій Петручок і ієрей Іоанн Лендел. По завершенню богослужіння протоієрей Дмитрій Яковенко виголосив проникливу проповідь для студентів про час смертний, бо сказано «пам'ятай кончину твою і навіки не згрішиш». За богослужіння молилися вихованці Одеської духовної семінарії. Першу в цьому році Вселенську Батьківську суботу відзначають на М'ясопусній Седмиці, перед початком Масляної. До радісних веселищів вже потроху долучається урочистий і покаянний настрій початку Великого посту. Тому Масляна – не період бездумних веселищів, а час радісного спілкування з ближніми. Парафіяни Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря на Масляну провели благодійний ярмарок. Після божественної літургії в неділю всі охочі змогли пригоститися традиційними стравами масляної – млинцями, солодощами. Також було запропоновано гарячі напої. Зібрані на благодійному заході кошти передали на допомогу нужденним. Напередодні Великого посту також допомогли нужденному селі Кошари Южницького благочення. З благословення високопреосвященнішого Агафангела, митрополіта Одеського і Ізмаїльського, молодіжна організація «Фавор» храму на честь Феодорівської ікони Божої Матері розвезла 29 продуктових наборів мешканцям села, малозабезпеченим, багатодітним і самотнім людям похилого віку. Парафіяни і молодь – вдячні жертводавцям, завдяки яким вдалося нагодувати кілька десятків потребуючих родин у рідному селі. Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси почали зводити стіну, зруйновану під час ракетної атаки півроку тому. У новому будівництві використовують іменну цеглу, яку пожертвували небайдужі співгромадяни. У соборі дякують за активну допомогу і сподіваються на продовження такого співробітництва. Адже у православній святині Південної Пальміри належить зробити ще багато важливих робіт із відновлення. Сюди, де прилетіла ракета, були зруйновані стіни, фахівці їх розібрали, і зараз ми будемо потихеньку розпочинати класти нові стіни, які будуть уже закривати оцей такий відкритий пейзаж в нашому соборі. І у вас є можливість історична прийняти участь в відбудові собору. І по цьому номеру телефону ви можете позвонити, ми залишаємо реквізити.
Ви можете свою внести жертву, на цей номер телефону відправити скріншот своєї жертви, імена, які ви хочете, щоб записали. Ми записуємо їх на кирпичики, і потім потихеньку буде підніматися ця стіночка. Це історична подія, і я думаю, що ми маємо можливість прийняти в цьому участь. Чому потрібний піст? Є вид тварин, яких називають колентерата. Вони всі шлунок, і вони не мають нічого, крім шлунку. Як не соромно це, але людина стала схожа на цих тварин. Занадто багато уваги вона приділяє шлунку. Усе життя її зводиться до нього. По суті, черево – бог людини. Один філософ, який створив план, як влаштувати майбутнє щастя людей, пише, що у цьому майбутньому царстві філософію та релігію замінить мистецтво їсти. Що ж це буде, якщо людина поставить мистецтво їсти своїм ідеалом? Ось для того, щоб відірвати хоч на якийсь час людину від її кумира, шлунка, знищити це ідолопоклонство, черву і створений церковою піст. «Я вас спасу, і ви станете благословенням», обіцяє Господь через пророка Захарію. Але за якої умови? Якщо кожен говоритиме істину щирому своєму, якщо справи свої будуть розбирати між собою праведно, якщо не будуть злопам'ятствувати в серці своєму на ближнього свого, не любитимуть неправедних клятв і полюблять мир і істину, якщо будуть виконані ці умови, то, говорить Господь, будуть моїм народом, і я буду їхнім Богом в істині та правді. І пошириться серед них благословення. Тоді почують усі сторонні і скажуть, підемо до них помолитися перед лицем Господнім, бо чули, що Господь з ними. І поприходять численні народи та сильні люди шукати Господа Саваофа. Святитель Феофан Затворник каже, так привертала до Господа людей і народи висока моральна чистота перших християн, і ті, хто завжди живуть за Духом Христовим, без слова, найкращі проповідники Христові і найпереконливіші апостоли християнства. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями, а саме в неділю, 17 березня, спогад Адамова вигнання, прощена неділя та заговини на Великий піст. У понеділок, 18 березня, починається перший тиждень Великого посту. На ньому з понеділка по четвер за вечірньою службою в храмах читають великий покаянний канон Андрія Криського. У середу і п'ятницю звершується літургія передосвячених дарів. У неділю, 24 березня, церква святкує торжество православ'я. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. З початком Великого посту, дорогі брати і сестри, бажаємо в цей час мирного буття, духовного вдосконалення, тілісного здоров'я і душевної рівноваги, теплої і щирої молитви, розмови з Богом, спокійного роздуму і осмисленості у всьому.